Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про проєкт з енергомодернізації будинків у Дніпрі. В нашій студії начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Владислав Макарець, начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради, експерт з питань місцевого самоврядування, співавтор концепції електронної демократії міста Дніпра, програми співфінансування та програми розвитку самоорганізації. Хобі – вейкбординг. Владиславе, вітаю вас в нашій студії. Доброго. Тож, у Дніпрі розробили програму фінансової підтримки ОСББ учасників програми фонду енергоефективності на 2022-2026 роки. Все вірно. Ця програма у нас на часі. Якщо ми беремо, в принципі, весь житловий сектор, то ми бачимо тренд енергоефективності. Він з кожним роком все більше і більше. Це пов'язано із збільшенням цін на енергоресурси. Доволі така складна, болюча тема для більшості населення, і вирішуватись вона має комплексно. Якщо ми беремо Дніпро, то в Дніпрі більше 1100 саме ОСББ. Це багатоквартирні будинки, які самі управляють своїм майном, це співвласники відповідальні. І ще там близько 500 житлово-будівельних кооперативів. В Україні таких організованих співвласників налічується там близько 40 тисяч вже. Програма енергоефективності, вона розроблена як на всеукраїнському рівні, так і якраз ми долучилися, доповнили її на місцевому. Є в нас державна установа Фонд енергоефективності, з якою ми минулого року підписали меморандум про співпрацю. І налагоджуємо доволі такі тісні відносини. От, до речі, хочеться трошки у вас спитати стосовно цього фонду енергоефективності. Так. Що це за організація? Детально розкажіть. Це вона така національного рівня. Вона не просто національного рівня, там є і міжнародні інвестори, які його співфінансують також цей фонд. Його було створено ще в 16-му році, 17-го року почали діяльність програми «Енергодім», це якраз фонду енергоефективності. Це такий наступний крок після теплих кредитів, коли об'єднання приймали участь у теплих кредитах. Вони обов'язково мали кредитуватися, вони робили якісь точкові ремонти, заміна вікон, встановлення індивідуальних теплових пунктів, часткове утеплення труб. Тобто така програма вона існувала на протязі декількох років. І наступним етапом якраз було створення фонду енергоефективності. Ця установа створена при Міністерстві розвитку громад та територій, в минулому Мінрегіон. Вона об'єднує в собі зусилля міжнародних донорів, GIZ, які допомагають, там, з уряду Німеччини допомагають в проведенні, там, і провели перші енергоаудити, профінансували і розробку технічної документації. Компанія IFC, міжнародна фінансова компанія, яка допомагає також, долучається до цього проєкту. І бюджет програми «Енергодім» складається з двох великих таких половин. Одна – це державний бюджет, який от на 2022 рік передбачено більше 2 мільярдів гривень на Україну для того, щоб профінансувати такі проекти. Половина еквівалентні знаходиться у міжнародних фінансових там компаній, які також долучаються до цього гранту. Тобто кошти Україна отримує, як то кажуть, безвідсотково для розвитку економіки. І ключовий показник ефективності вже для міжнародних донорів – це скорочення викиду СО2, скорочення затрати енергоносіїв для такої оптимізації ресурсів. Це глобальний тренд, він не тільки в Україні. Ми бачимо
вже не один приклад такої динамічної ціни на газ, на нафту, на інші енергоносії. І для того, щоб зробити і країну, і там конкретні територіальні громади більш незалежними, більш спроможними, була така ініціатива, і вона успішно працює. Якщо ми беремо в розрізі всієї України, то вже подано більше 800 заявок зі всієї України. Ці заявки там з 17-го року до цього часу в процесі реалізації. Програма передбачає два пакети: легкий і комплексний. Легкий – це проведення встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна вікон та дверей, якщо вони не замінені до сих пір. Це обов'язкове гідробалансування системи опалення, щоб у нас не було в якихось квартирах перегрітих, які відкривали вікна взимку, а інші мерзли, оскільки така... Хоча це така звичайна ситуація, звичайна коли ситуація. Там, на перших поверхах одна температура взимку, а так. На... От цю проблему якраз таки вирішує гідравлічне балансування, вирішується індивідуальний теплий пункт для того, щоб рівномірно розподілювати. Якщо ми уявляємо, як у нас здійснюється, там заходить до нас вода, поки йде вона по великому-великому контуру, десь в когось тепла підлога, десь в когось там немає байпасу, десь в когось старі батареї. І поки вона йде в зворотньому напрямку, вона охолоджується. І що таке взагалі геокалорія? Геокалорія – це кількість кубічних метрів води, які пройшли по системі опалення, помножена на різницю між тою температурою, яка зайшла, і тою температурою, яка вийшла. Дехто там старається якось прикручувати ці свої там засоби для того, щоб економити. Але це для тих, в кого отакий перегрів, можливо, це вирішення. А в кого були недотопи, то вони будуть ще більші, доволі такі некомфортні умови життя. І якраз для вирішення цієї проблеми встановлюють індивідуальні теплові пункти. І програма «Енергодім» пакет А якраз передбачає таку заміну сантехніки. Наступний крок в цій програмі – це пакет Б. Він вже доволі такий вартісний, оскільки обов'язковою умовою є утеплення фасаду. Це комплексний підхід, це так? Це комплексний підхід, пакет Б, для того, щоб і сантехнічні роботи були проведені, і більше енергоефективності досягти. Оскільки ІТП в деяких випадках дає не ту економіку слід, оскільки там, можливо, і теплоносій не тої температури, які дає можливість там відвести його в зворотньому напрямку. ІТП дає більше комфорту. Більше комфорту, рівномірність, правильність розподілення тепла. А вже утеплення, як то ефект термосу, воно дає це тепло, можливість його залишити всередині будівлі. Тому це максимальний ефект. Ми провели попередні енергоаудити в деяких будинках і бачимо, що від 30, в деяких навіть до 40% економії на геокалорії ми можемо отримати після впровадження цих заходів. Саме на це і передбачена програма «Енергодім». Вона, як я вже казав, з 17-го року діє. Дніпро активно, от в минулому році ми почали співпрацювати з фондом енергоефективності. І продуктом нашої роботи є те, що якщо до цього у нас було, здається, 5 заявок від міста, то за минулий рік у нас вже 50 заявок від міста, і ми готові привернути кошти до міської громади. А яким чином заявки надаються от, власне, за цими програмами? Це кожне ОСББ має окремо подати заявку? Чи, можливо, є якийсь ресурс, куди можна це все направляти? Перш за все, відправна точка – це голова правління, який зацікавлений в цьому. Голова правління ОСББ. Голова правління ОСББ. На жаль, в програмах енергофонду ЖБК не можуть приймати участь. Доволі складна така болюча тема, зв'язана з правовим статусом обслуговуючих житлових кооперативів. На жаль, вони поки не можуть приймати участь. Для них є наша, я то кажу, звична програма співфінансування, там можуть приймати. А от в програмі «Енергодім» можуть приймати лише ОСББ. Для того, щоб приймати участь, потрібно, перше, провести енергоаудит будинку. Це рішення здебільшого приймається або головою правління, або правлінням, в залежності від суми, яку дозволено проводити без рішення загальних зборів. Тобто проводиться енергоаудит будинку перше.
Що таке енергоаудит будинку? Скільки коштів взагалі потрібно виділити, я так розумію, для того, щоб скласти ось цей документ, це дослідження провести? Так, енергоаудит – це таке інструментальне дослідження теплових втрат, мостиків холоду, щільності матеріалів того ж самого або цегли, або панелів, або як шви герметичні, не герметичні. Це дослідження, скільки тепла пропускається взимку і скільки, як то кажуть, тепла влітку повертається в будинок. Тобто енергоефективність – це не лише, як ми звикли з вами, скільки там зимою зекономити, а й це про те, скільки влітку зекономити, не вмикаючи кондиціонера. Це також енергоефективність. А хто, власне, її проводить? Це потрібен проводити якийсь фахівець? Є сертифіковані енергоаудитори, є реєстр енергоаудиторів. І, до речі, потрібно перевіряти кваліфікацію, оскільки саме прийняти участь у програмі має тільки той можливість енергоаудитор, який зареєстрований і є в реєстрі енергоаудиторів. Тобто, коли голова правління приймає а це рішення на голові правління обрати того чи іншого енергоаудитора і заплатити їм кошти, вони мають підтвердити свою кваліфікацію, повноваження, що вони дійсно мають право займатися цією діяльністю. І документ, який вони видадуть, паспорт енергоефективності, буде зареєстровано в міністерстві. Тобто на сайті міністерства можна це перевірити? Так, через Дію, через Дію можна подивитися. По-перше, будь-який паспорт енергоефективності має QR-код, який відсканувавши або ввівши посилання, можна подивитися цей енергоаудит у вільному доступі для того, щоб подивитися, які затрати. Воно дуже популярне, коли голова правління проводить, дає там направління і всі будинком дивляться, а де ж то в нас стільки коштів можна зекономити. І саме така цікавий аркуш енергетичного паспорту – це остання сторінка, там де в гривнях написано, скільки зекономить ваш будинок після тих-то заходів. Я думаю, що ось, власне, цю цифру, коли люди бачать, і, ну, власне, звичайні мешканці, так, вони розуміють, що дійсно потрібно варто, це, звісно, варто так, це робити. Варто уваги. Звісно. Ось, власне, це. І от коли голова правління провів енергоаудит, вартість його може коливатися від будинку, ну, в середньому це від 8 до 12 тисяч один під'їзд 9-поверхового будинку. Тобто ринок відкритий, голова правління обирає будь-якого енергоаудитора, з яким він домовився, тобто це вільна практика. Порядок цифри приблизно такий. Після того, як провели енергоаудит в будинку, виявили слабкі місця, подивилися, скільки коштів потрібно затратити, скільки економії будинок отримує, приймається рішення на загальних зборах подавати заявку на участь у програмі чи не подавати. Має бути прийнято 2/3 від всіх голосів, відповідно до того, там, як вони голосують. Ну, здебільшого в стандартних типових статутах це 2/3 кількості загальної площі. Що саме цікаве, вартість енергоаудиту, 70% вартості компенсується фондом енергоефективності. Тобто, якщо це ОСББ підпадає під програму, так, і тоді ще компенсація... Коли провели енергоаудит і на загальних зборах все ж таки прийняли рішення приймати участь у програмі, ці документи подаються до фонду енергоефективності з платіжними документами, з договором на проведення енергоаудиту. І фонд компенсує 70% вартості затрат на проведення цього енергоаудиту. Тобто, в будь-якому випадку паспорт енергоефективності – це доволі такий корисний документ, який допоможе, навіть якщо не реалізувати до кінця заявку, то хоча б розуміти, по яким болючим точкам в першу чергу потрібно працювати всередині будинку. А тим більше його вартість частково компенсує фонд енергоефективності. От, до речі, власне, сам фонд енергоефективності може надати, так би мовити, так, допомогу з кошти на, і не залучаючи кредитні кошти, ОСББ може, власне, це якраз унікальна розробка в Дніпрі працює, оскільки більше таких умов немає ніде на теренах України, і ми можемо дійсно сказати, що і як відмічав виконуючий обов'язків директора фонду, що унікальна можливість, яку
унікальні програми, які працюють у нас, таких аналогів немає по всій Україні. Повертаючись до алгоритму, коли фонд приймає рішення долучити той чи інший будинок до програми «Енергодім», компенсує їм витрати за енергоаудитом, вони мають розробити проєктно-кошторисну документацію. Хто розробляє? ОСББ замовляє послуги з розробки проєктно-кошторисної документації у проєктантів. Знову ж таки, ринок вільний. Вибирають проєктувальника, який готовий, домовляється за ціну, який готовий зробити проєкт будинку, проєкт утеплення, сантехніки, тобто весь комплекс робіт. Знову приймається рішення на загальних зборах, подається заявка номер 2 до фонду енергоефективності. Фонд верифікує, перевіряє проєкт на відповідність всім будівельним нормам, чи пройшла експертизу ця документація, і затверджує. Знову ж таки, компенсує 70% вартості проєкту, затраченого об'єднаннями, для того, щоб підтримати об'єднання і стимулювати. Тобто тут такий поступове стимулювання, конвеєр. Тобто ми пройшли перший пункт, гаразд, йдемо далі. Рухаємося, отримали підтвердження, компенсували наступне. І так поступово-поступово йде. І коли в будинку є вже проєктна документація, вже є тверда цифра, затверджена фондом енергоефективності, тоді об'єднання може звернутися до нашого департаменту для того, щоб приймати участь у міських програмах. В чому саме унікальність наших програм, оскільки аналогів в Україні на підтримку цих заходів здебільшого розповсюджена така практика кредитних коштів. Міська рада компенсує або тіло кредиту. Спільно кошт, наприклад. Так. Звісно. Або компенсує відсотки за кредитами. Але все ж таки доволі складно. І саме таке вузьке горлишко до реалізації цих програм це все ж таки набрати 2/3. І донести до співвласників те, що кредит, чи там у нас навіть зараз доволі складні процедури загальних зборів, коли просто гроші дають, а тут ще й кредитні, доволі складно. Ми відійшли від цієї практики, передбачили такий механізм, який дозволяє надати кошти об'єднанню, які вони повернуть з отриманої економії. Оскільки фонд, обов'язкова умова фонду, для того, щоб об'єднання хоча б мінімально там, 20% воно вклало в свої будинки. Оскільки співвласники мають розуміти, що не лише там квартира їхня, а й весь будинок їхня, і це їхня відповідальність. І вони мають інвестувати в свої будинки. Щонайменше 20% вони мають вкласти власних заощаджень, коштів для того, щоб більш відповідально ставитися до цих заходів. Тобто фонд компенсує на роботи, матеріали, наразі така ситуація, 60% вартості всіх заходів, 20% міська рада також є свій грант надає ОСББ, безповоротний, і тих 20%, які об'єднання мають зібрати власними силами і інвестувати в свій будинок, міська рада надає поворотну фінансову допомогу, яку об'єднання буде компенсувати за рахунок отриманої економії. Як це? Тобто економія вже тоді, коли вже будинок буде платиш працювати тоді, енергоефективно. Платиш тоді, коли воно вже буде ефективно, коли вже буде реально. Тобто, за великим рахунком, спочатку тобі роблять всі роботи, і тільки через наступний опалювальний період ти повертаєш кошти. Бо який процес? Ми затвердили розмір фінансування, виділили об'єднанню кошти, провелись роботи, настав там перший опалювальний період. Опалювальний період пройшов, ми провели енергомоніторинг, скільки гігакалорій було затрачено, які обсяги споживання, обрахували, скільки зекономлено. Якщо в попередньому, наприклад, опалювальному періоді було там 800 гігакалорій будинок споживав, а після запровадження енергоефективних заходів десь 600, ну, узагальнюючи, то там 200 гігакалорій ми зекономили. І вартість 100 гігакалорій, бо повертається не вся економія, а 50% отриманої економії,
будь ласка, поверни назад до міської ради, для того, щоб ці кошти наступним об'єднанням були перераховані. Хто зацікавлений, цей механізм називається револьверний фонд, коли кошти повертаються і крутяться між отримувачами і повертаються в різних там, моделях по-різному. У нас модель є такі ESCO-контракти, енергосервісні договори, коли заходи і роботи оплачуються отриманою економією. Тобто ця модель вже діє, вже не перший рік вона, в принципі, в теренах України. Ми поєднали таких два механізми, які до цього поки ніхто не поєднав. Це револьверний фонд і ESCO-контракти, які дають в своєму поєднанні можливість на практиці утеплити будинок, і співвласники, не вкладаючи додаткових коштів, діляться з міською радою отриманою економією. І така модель признана і фондом, і Міністерством розвитку громад і територій, як унікальна на теренах України. І ми сподіваємося її реалізувати вже в цьому році, вже перші будинки, які готові будуть до утеплення, розроблені будуть проекти, ми покажемо. Оскільки доволі складно, от коли ми починали в минулому році цей процес, у нас, здається, було 62 будинки, які захопилися цією ідеєю. Спочатку 62. Це лише захопилися, це не надавали ні проєкти, ні робили. Це лише от вони робили. Усвідомили, що дійсно питання важливе, що їм цей шлях потрібно якось пройти. І вони такі натхненні прийшли до своїх правлінь, прийшли до своїх співвласників, натхненно розповідаючи. Співвласники сказали, дуже цікаво, але нам страшно, нічого робити не будемо, будемо чекати, сидіти і мерзнути. За результатами наших 62 там, загальних зборів, у нас 42 будинки успішно провели свої загальні збори. Так як це був такий тестовий пілотний проект, міська рада допомогла і провела їм енергоаудит цих будинків, оскільки вони відважилися, вони допомогла фінансово, маєте на увазі. Звісно, енергоаудит провели за рахунок міської ради. Це була така разова акція для того, щоб стимулювати, бо багато хто просто для не вірив. Для тих, хто запал в очах був, ми вирішили допомогти їм. До проекту дійшло ще менше. І так ми там з 60, зараз там близько 30 мають підтверджені заявки на участь у проєкту. Тобто фонд за ними вже забронював кошти. Тобто вже є проєкти, є... Проєкти зараз робляться там деякі об'єднання в процесі, тобто готових проєктів повністю ще немає, ще заявку 2 поки ніхто не подавав у нас. У нас є готові енергоаудити, деякі зробили технічне обстеження. Це доволі такий кропіткий шлях і складна робота голови правління за своїми співвласниками, яким потрібно розказати, що вас ніхто обманювати не буде, квартири не заберуть, повертати кошти будете з отриманої економії. І оцей момент недовіри, він такий найскладніший в наших умовах. І переборюють їх поступово. Єдине, що, на жаль, в нас немає поки реального прикладу реалізації цієї програми в місті. От коли буде, коли можна буде сказати, от підіть туди, спитайте у співвласників, ви можете доторкнутися, що це не просто ті пінопласти, які там відпадають, що це дійсно якісні матеріали, що це був технічний авторський нагляд. Верифікація проводилася і фондом, і європейськими донорами. Тобто доволі серйозний рівень проєкту, який має витримувати і підрядна організація, і проєктанти. Відступати від нього неможливо. Доволі проста ситуація. Якщо щось буде не виконано, або проєкт не реалізується, фонд попросить повернути кошти, які були отримані там, за проєкт, за енергоаудит, за там часткову якусь верифікацію. Тобто все ж таки, якщо йде ОСББ цією дорогою, так, то все ж таки треба йти до кінця. Треба, якщо ти вже став на цей шлях, вже почав виконувати роботи, вже зробив проєкт, то треба доводити діло до кінця. Ми допомагаємо в будь-якому випадку, але вольова сила така має бути у голові правління. А скажіть, будь ласка, взагалі от на перспективу, вже коли буде закінчена ось ця енергоефективність за цим проєктом, вже зроблена? Перших
декілька пілотних будинків ми маємо закінчити вже в цьому році. Скільки їх буде, зараз складно сказати, все залежить від розміру проєкту, їх зараз мають податися в експертизу, там затверджується остаточна вартість, об'єднання подають заявку до фонду, фонд затверджує вартість проєкту, і тоді вони звертаються вже до міської ради. Ми готові реалізувати там перші там 5-6 проєктів, можливо більше, все залежить від об'єднань. Сподіваємося, що цей перший такий пілот, здається, хоча там 5-6 небагато, але якщо ми беремо в коштах, то розмір буде більше там 100 мільйонів гривень. Оскільки наразі, якщо хто захоче утеплювати свої будинки, потрібно розраховувати, що якщо висота поверхів більше 10, то це обов'язково мінвата. Якщо це утеплення, там зараз ще пропускається в деяких будинках пінопластом, але з наступного року це має бути мінвата. І зараз, якщо утеплюється пінопластом, то мають бути протипожежні контури всередині фасаду з мінвати, навкруги вікон, там де сходи, чи місця загального користування. Тобто всі такі ризикові фактори мають бути з мінватою. І це все... Але це заради безпеки. Однозначно, заради безпеки, довговічності. І ми бачимо, що така тенденція, вона світова. Тобто ми переходимо до цих стандартів. Немає вже такого, що... Дуже таке болюче питання у деяких власників, які власними коштами утеплювали свої квартири. Утеплювали там чи пінопластом 50-кою, чи соткою навіть. Доволі складна така ситуація, дуже шатка, оскільки немає тої енергоефективності, тобто, можливо, в квартирі стало тепліше. Економії немає від цього. В місцях, де робляться от енергоаудити, тепловізором перевіряються такі латочні утеплення, на межі між латочним утепленням і голою стіною створюється місток холоду, який потихеньку руйнує, особливо це латочне утеплення, воно катастрофічно впливає на панельні будинки, оскільки йде вивітрювання, точка роси, конденсат, і панелі впевнено просто ерозія відбувається. Тому це доволі складна ситуація, і вони мають бути демонтовані, такі часткові утеплення. Але людям складно розуміти, власне, так, ось відважитись на це, коли деталі. Власні кошти були інвестовані, а його треба зривати. Зрозуміло. Ну, добре, що зараз вже ясно, де невірно було зроблено, але ж є фонд, який взагалі може надати дійсно енергоефективні проєкти, підтримати і все ж таки зробити все на якісному, сучасному рівні. Однозначно. Міжнародному. Дякую вам, Владиславе, що ви сьогодні прийшли і взагалі розказали про таку можливість для Дніпрян, для ОСББ утримати і енергомодернізувати свої будинки. Я так розумію, що при необхідності можна до вашого організаційного відділу звертатись за консультацією, яким чином взагалі розпочинати ось цю діяльність і все ж таки дійти до енергомодернізації. Ми супроводжуємо на кожному кроці голів об'єднань, тому звертатися можна. Дякую. Ми надамо тоді контакти ваші. Звісно. І, власне, кожен може звернутися. Дякую вам. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!